Молюсь за Україну. Весна йде, красу несе, сльозами вмилася країна, снігами ворогів знесе. Немає злості, суму, гніву, рішучість, мова. Ой, стоп. Ще раз. Молюсь за Україну. Весна йде, весну несе, сльозами вмилася країна, снігами ворогів знесе. Немає суму, злості, гніву, рішучість, воля, мужність, міць, ми тільки входимо у силу. Перун палає і гримить, боги спустились в Україну і стали поруч вояків, і кожен воїн, що загинув, плітає в спротив свою міць. Всі духи, пращури, герої, всі зараз поруч нас стоять, піднімемо знамено, вої, нас наші боги захистять. Стріляють гади, б'ють у груди, але закалена вже сталь. Ні, не проб'ють, тримаєм всюди ми меч свій силу і накал. Звучать сирени під морозом, наш мозок, шкіра, почуття. Вперед йдемо, ми знову разом, за перемогу, до кінця.